8 на годинниках. Далі поговоримо про головне на тепер. Я Катерина Сривкова. Доброго ранку. Одного українського військового поранено на сході. Армійця доправили до лікарні. Стан його здоров'я задовільний, повідомили у штабі. Загалом минулої доби зафіксували одне порушення режиму тиші. Ворог бив у бік Катеринівки на Луганщині із гранатометів різних систем, а також зі стрілецької зброї. Автозаправна станція спалахнула у Кременчуці на Полтавщині. Близько 10-ї вечора на її території мікроавтобус зіштовхнувся з газовою ємністю, повідомили у ДСНС. Вогонь вчасно приборкали, він не поширився на цистерни з пальним, повідомили рятувальники. Пожежу загасили близько півночі. Люди не постраждали. Одна людина травмувалася внаслідок вибуху газу у квартирі у Чернівцях. Усе сталося напередодні ввечері у триповерховому житловому будинку. Рвонуло у помешканні на третьому поверсі. Вибухова хвиля пошкодила вікна та двері квартири. В Україну повернулися хуртовини. Синоптики оголосили штормове попередження. Пориви вітру сягатимуть 20 метрів за секунду. Така погода буде у більшості регіонів країни. Це може призвести до ускладнень роботи підприємств енергетики та комунального господарства, а також порушення руху транспорту, попереджають рятувальники. Водіїв закликають бути вкрай обережними на дорогах. Міжнародна траса Київ-Чоп укрилася вибоїнами та ямами так рясно, що вже самі шляховики не знають, що з цим робити. Кажуть, поки латають одну дірку, поруч з'являється інша. Чи не найгірша ситуація на відрізку дороги, що пролягає Рівненщиною, подробиці у матеріалі Сніжани Сидорук. Ось такі глибокі ями та вирви майже повсюди, подекуди горби та колії. У такому стані нині міжнародна траса Київ-Чоп, що пролягає через Рівненщину, а це майже 200 кілометрів шляху. Автомобілі на цій дорозі підкидає не гірше, ніж на смузі перешкод. Жаліються водії. Розігнатися тут не вдасться, треба постійно маневрувати. Стало багато ям, набагато більше, ніж було там навіть до зими. Постійно приходиться брати крайню ліву, хоча це не дуже там по правилах, скажімо, коли тому що з'їжджаєш туди, попадаєш постійно в яму. Водії на такій дорозі б'ють машини, ріжуть шини і нарікають, що їздити стало небезпечно. Аби зарадити ситуації, ями на дорозі узялися латати шляховики. Ми приблизно в день по 20 метрів квадратних аварійно-ямкового ремонту робимо. Тільки ми пройшли якийсь певний участок, за ним з'являються знову нові вибоїни. Ями засипають так званим холодним асфальтобетоном, яким можна латати вибоїни і за мінусової температури. Є й глибокі, по 20 є, по 5. Сантиметрів? Да. Як де? Шляховики запевняють, працюють без вихідних, та такої кількості вибоїн і тріщин, кажуть, не бачили, відколи цей шлях збудували, тож самотужки з ними впоратися вже не можуть. Ми звернулися до сусідів, до кінця цього тижня кількість бригад на М6 Київської області ми подвоїмо і до кінця наступного тижня ми потроїмо. Цю дорогу проклали 13 років тому під чемпіонат Європи з футболу. І відтоді жодного разу капітально не ремонтували. Вбили трасу, кажуть дорожники, багатотонні ваговози. А доруйнували цьогорічні різкі перепади температури. Волога потрапляє під верхній шар і там тримається постійна волога. А коли йде вже мінус температури, утворюється льод. А льод підриває верхній шар і за цього утворюється постійно вибоїни. Та самим тільки латанням трасу не врятувати, визнають і самі шляховики. Тож знайшли підрядника, який готовий повністю замінити асфальт у тих місцях, де буквально яма на ямі. Та поки що взятися за капітальний ремонт міжнародної траси шляховики не можуть. Погода не дозволяє, тож знову лататимуть дірки. З надією, що такі латки протримуються хоча б до весни. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Рівненська область. Понад пів тисячі спроб нелегально перетнути кордон зафіксувала Польща з початку цього року. Мігранти штурмують ЄС з боку Білорусі. Лише за останні дві доби на держмежі розвернули близько сотню людей. Найбільше потерпає від нелегалів пропускний пункт у Мельнику. Іноземці часто вдаються до силового штурму, руйнують загорожу та кидають у польських службовців каміння. Варшава вирішила укріпити кордон з Білорусією. Зводити стіну розпочнуть наприкінці січня.
Перу накрило цунамі. Двоє людей загинули. Це поліцейські, які працювали на місцевому пляжі. Нагадаю, у Тихому океані, поблизу королівства Танго, сталося виверження підводного вулкана. Явище спричинило цунамі. Велика вода накрила кілька островів королівства, а також дісталася берегів Нової Зеландії, Австралії та США. Там стихія потопила кілька десятків суден. Обов'язкову вакцинацію запроваджують в Австрії. Отримати щеплення проти коронавірусу мусять усі громадяни старші за 18 років, крім вагітних і тих, хто має протипоказання. Новий закон набуде чинності 1 лютого, а перевірки правоохоронці розпочнуть із 15 березня. Нещепленим австрійцям загрожує штраф від 600 до 3600 євро. В Австрії повністю вакцинували 73,5% людей. Суттєвий приріст інфікованих ковідом фіксують в Індії. Понад 270 тисяч заражень за останню добу. Експерти пов'язують сплеск захворюваності з індуїзькими святами, які відбуваються в країні. Зокрема, у п'ятницю тамтешні жителі традиційно масово занурювалися в річку. Торік спалах заражень стався саме цього періоду. Понад 50 тисяч людей вийшли на вулиці Франції через нові карантинні обмеження. Напередодні уряд країни вирішив запровадити ковід-перепустки. Отримати такі документи можуть лише повністю щеплені громадяни. Ті, хто відмовиться від вакцинації, не матиме доступу до закладів харчування та розважальних центрів. Таке нововведення обурило людей. Країною прокотилися мітинги, загалом 170 демонстрацій. Найбільше протестувальників вийшло у Парижі – близько 7 тисяч. У столиці затримали 6 осіб. Наближається водохреще, головний звичай якого – занурення у крижану воду. Рятувальники разом із медиками та волонтерами вкотре розповіли, як правильно і, головне, безпечно пірнати. Марина Михайловська збирала поради фахівців. Напірний пожежний рукав накачується повітрям, подається ось таким от чином. Рятувальник подає його в ополонку. Хапається постраждалий за нього. Мотузки, кола, плоти – основні засоби, завдяки яким можна допомогти людині, яка тоне. У критичній ситуації час іде на хвилини, особливо взимку. Рятувальники приймають горизонтальне положення, підповзаючи до нашого постраждалого та подають йому рятувальний плід. Миколаїв – місто південне, і лід тут дуже тонкий. Тож опинитися у крижаній воді можна за лічені секунди. У найскладніших випадках рятувальники застосовують судно на повітряній подушці. При допомозі воздушної подушки катера спасали постраждалого в пророві. Подалі під'їхали до нього, зупинилися, подали кінець Олександрова, витягнули на борт, вийшли на берег, передали медикам. І рятувальники, і медики, і волонтери Червоного Хреста, і правоохоронці – усі разом відпрацьовують методи порятунку людей на льоду. На водохрещенні, як показує практика, під час проведення заходів визови майже мінімальні. А все відбувається після офіційної його частини. Особо бувають і випадки вночі. Викликають для пошуку. Спиртне, зауважують лікарі, табу для купання в мороз. Утриматися від пірнання мають також люди з хронічними захворюваннями, маленькі діти та вагітні. Переохолодження для непідготовленого організму може призвести і до смерті. Прежде всего, это сужение сосудов кожи, затем наши мышцы деревенеют, перестают выполнять свои функции, затем уже начинают страдать наши внутренние органы, прежде всего, такие кислородозависимые, как головной мозг, центральная нервная система, сердечно-сосудистая система. Це вже дуже-дуже опасно. Ті, хто все ж таки хоче дотриматися традиції, має заздалегідь підготуватися. Поступово загартуватися. Щонайменше розігріти тіло зарядкою перед зануренням. Спочатку мочимо ступні, потім умиваємо лице, умиваємо живот, для того, щоб організм хоч чуть-чуть привик до цього. Окунаємося в воду постепенно, ніяких нирянь, погруження з головою крайне нежелательно. Окунаємося три рази лицом, не більше 3-5 секунд. Желательне время нахождения в ледяной воде. Потім витертися сухим рушником, одразу тепло вдягтися і випити щось гаряче. А у разі поганого самопочуття негайно звернутися до медиків. Марина Михайловська, Олексій Уманський, телеканал Інтер, Миколаїв. І на цьому поки що все. Нову інформацію підготуємо на 9-ту. Повертайтеся.